Якщо ви думаєте, що на дорозі найнебезпечніше – це зіткнення із автомобілем, то мушу вас застерегти. Ця версія спрацьовує часто, однак далеко не завжди. Впевнена, що пасажири ось цієї маршрутки у Львові могли очікувати на певні неприємності у дорозі, але точно не на те, що сталося. У якусь мить з громадським транспортом порівнялась чорна Audi Q7. Через опущені вікна автівки було чути, як водій та його пасажири сміялися, поливаючи всіх навколо нецензурною лайкою. Вони явно були під веселим хмелем, та вже за декілька секунд жарти переросли у небезпечні вчинки. Взявши до рук біту, п'яні шаленці розбили вікно маршрутки. Опісля натиснули на газ і поїхали геть. Однак далеко їм втекти все ж не вдалося. Послухаймо правоохоронців. За певний час патрульними поліцейськими даний автомобіль було виділено на одній з вулиць міста Винник, в якому знаходилося декілька чоловік, які підпадали під опис. Ці особи були з явними ознаками алкогольного сп'яніння, поводили себе неадекватно, грубо по відношенню до поліцейських. Чоловіки ще, мабуть, не протверізіли до кінця, бо ж поліцейським довелося довго пояснювати, за що ж, власне, порушників затримали. Детально їх ознайомили із статтею 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Хоча на вулиці і не лютує снігова завірюха, однак погодні умови все залишають бажати кращого. Багато доріг в Україні зараз нагадують справжнісінький льодовий каток. Переконана, водії знають з власного досвіду, як важко рухатися таким шляхом і наскільки важливо за подібних умов дотримуватися правил дорожнього руху. Яскравим прикладом, що може статися на обмерзлій дорозі, є ДТП в Одесі. Там, на вулиці Академіка Корольова, водій «Шевроле» спокійно припаркував свій автомобіль. Він і подумати не міг, що за декілька секунд частини його автівки будуть валятися по всій проїжджій частині. Виною водій ось цього Рено. Як бачите, він просто не зміг поратися із керуванням і на швидкості врізався в «Шевроле». На щастя, постраждали лише машини. Подібна аварія сталася і на Запоріжжі, тільки водій тут вже не один, а двоє. В Енергодарі керманичі рухалися назустріч одне одному по вулиці Центральній. Розминутися їм не вдалося, автівки зіткнулися. Водії кажуть, причина всьому – сильна ожеледиця та необроблене відповідно дорожнє покриття. Цю причину зазначають і очевидці – постраждалих в аварії немає. А от ремонт машин явно влетить власникам у копійку. Куди серйозніше закінчилося ДТП на виїзді із Одеси. Київською трасою у цьому напрямку щодня курсує безліч автомобілів. Особливо важливою ця дорога є для вантажівок. Однак і вона також буквально скована льодом. Патрульні поліцейські стояли обабіч шляху, аби контролювати ситуацію. Та те, що сталося за мить, жахнуло навіть їх. Чергову вантажівку, що їхала повз, раптово почало заносити. Із гуркотом вона врізалася у бетонний відбійник і рознесла його на частини. Це дещо загальмувало рух, і вантажівка із зламаною кабіною врешті зупинилася. А от що сталося із водієм та пасажиром, дізнаємося зі слів правоохоронців. Водитель вместе с вот потерпевшим вторым вылетели оба через окно, у водителя перелома. Пасажир вибрався із понівеченого автомобіля самостійно, а от водій перелетів через відбійник і опинився на зустрічній смузі. Його забрала швидка допомога. На місце прибули і колеги-далекобійники. Скаржаться, за таких умов рухатися по дорозі їм не тільки надто складно, а й небезпечно. Я тільки що їхав на двох стовбах, жінка переходила дорогу, виїзд з Ізмаїла. Я остановився пропустити, і все, тронутися нельзя. Грузовою машиною нельзя тронутися. Ось це робота нашої дорожньої служби. Чоловіки кажуть, везіння, що під багатотонний прес не потрапив якийсь легковий автомобіль. Інакше б без жертв точно не обійшлося.